Holiday Concert Hall робить революцію у світі відпочинку. Тепер щоразу, коли ви відпочиваєте у нас, ви отримуєте шанс виграти новенький автомобіль. Напоминаю, що суперприз – це автомобіль! Так-так, вам не почулося. За ваш відпочинок Holiday дарує вам автомобіль. Автомобіль! Партнери акції «Тернопіль Авто», «ТРЦ Подоляни» та «Вареники» тут. Деталі на сайті holiday.te.ua. Під подарунком мається на увазі придбання за 1 гривню.